Любов гнідець, я без діла не сиджу, доки мама пиріжки ліпить без зупинку. Я без діла не сиджу, пробую начинку. З'їла сиру за три ложки, і калини з'їла трошки, потім маку скуштувала, жменьку ягід в рот поклала. Вже готові пиріжки, їсти, доки свіжі. Та стомилася я так, що вже не до їжі.